розкажемо про таке. Графіку не дотримуються. Активісти проінспектували роботу маршруток увечері. Це складний питання, тому що ніхто не їздить. Да. Я живу на Мокрі, так що взагалі це безпреділ. Одна маршрутка на весь город. Їдеть на Карачуна. Трамвайний скандал. Співробітницю швидкісного побила її ж начальниця. Трапився конфлікт між керівником та підопічним. Наразі даний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Працівниками поліції перевіряється вказана інформація. Криворізькі нацгвардійці повернулись із зони проведення операції об'єднаних сил. Протягом 3 місяців особовий склад кількості 288 чоловік виконували службово-бойові завдання щодо захисту територіальної цілісності і незалежності в східних регіонах держави. Подробиці цих та інших новин далі. Мої вітання усім на Першому міському. Час новин. Свіжа та актуальна інформація про події цього дня. Просто зараз у студії працює Наталя Болденська. Хто не встиг, той запізнився. Активісти перевірили роботу маршрутного таксі після 9-ї години вечора. Рейд проходив на зупинках соцміста. Результати невтішні. З 19 маршрутів, котрі рухаються через цей район, більше половини жодного разу не проїхали. Чи згодні з таким сумним вердиктом користувачі маршруток і яке рішення цієї проблеми запропонували активісти, розповість Олена Трунова. Це дійсно 293-я маршрутка. Хоча чому я дивуюсь, зараз всього-навсього 11-та година дня, а ось увечері справи з транспортом куди гірші. І мова йде не лише про цей маршрут. Окрім 293-го, після 9-ї години вечора не дочекаєшся ще 9-го, 15-го, 35-го, 236-го, 248-го, 250-го, 281-го, 300-го А та 364-го маршруту. Тому підтвердження перевірка активістів, яка проходила у районі соцміста. Якщо цих 10 маршрутів ввечері вони так і не дочекались, то інші теж виявились далеко невідмінниками. Цікаво, що з цього приводу думають самі користувачі маршруток. Тут думки розійшлись. Ой, це складний питання, тому що ніхто не їздить. Да. Я живу на Мокрі, так що взагалі це безпреділ. Одна маршрутка на весь город. Їдеть на Карачуна. Ну, так у кожного є свій графік. Я ж не можу сказати за всі маршрути, якими я їздю, то мене устраює. Ну, пускай би лавірували як-то. Є люди, яке більше перевозочне время там, то пускай більше маршрутів. Якщо ні, 306-й теж не дуже, там до 8 часов останні 8 з копійками вже з Восточного не уїдеш. Хоча самі водії стоять на своєму і запевняють, їздять по графіку. Не, як не вважаєте, 250-й маршрут як ходить ввечері? Нормально. Нормально по графіку? А чому люди скажуть це? Не знаю. Ну до скільки він ходить? Ну в 9 останній відсюди виходить. А по графіку? Ну, в 9 останній. Залишити ситуацію з недотриманням маршрутками свого графіку активісти не планують. Як розповів один з них Андрій Заславський, вони вже запропонували міській владі вирішення цієї проблеми. А саме ввести у роботу маршрутних таксі лінійних диспетчерів, а в майбутньому закупити вже комунальні автобуси. Запропонував те, що контроль за роботою маршрутних таксі можуть здійснювати люди, які сьогодні вже є у штаті міських комунальних підприємств. Це люди, які мають посаду лінійний диспетчер. Чи отримують активісти підтримку від міської влади, покаже час. А допоки доля криворіжців після 9-ї вечора до останнього чекати на свою маршрутку. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. Додати фотографії героїв української історії та відремонтувати народну стелу. Таку мету поставили перед собою небайдужі криворізькі активісти. Після нищівного урагану 2 липня вони хочуть відремонтувати та розширити народну стелу героїв, що розташована на 95-му кварталі. Світлини яких постатей хочуть додати та чим аргументують свої наміри, дивіться в матеріалі Олександра Фіфілатіва.
Відремонтувати стелу та додати щонайменше 18 нових світлин – історичних постатей української історії. Серед них – козацькі отамани та гетьмани, учасники визвольної боротьби 20-х років та середини минулого століття. Таку пропозицію висунули громадські активісти, які не один рік опікуються стелою і світлинами криворіжців, що загинули в зоні АТО. Ми займаємося давно цією стелою, народною стелою ми її назвали. Тут проходять заходи завжди патріотичні. І якби П'ятак у нас – це таке місце, де скуплюється багато людей. І люди повинні пам'ятати, що йде війна. І не забувати цих хлопців, які поклали своє саме цінне, що в них є – це життя. Ми дуже вдячні батькам, які виховали таких захисників. Із доцільністю такої пропозиції погоджуються і історики. Кажуть, нинішня неоголошена війна на сході країни є сумним продовженням непростих відносин із Росією, що тривають вже щонайменше 300 років. І саме тому біля загиблих сучасних героїв мають бути поруч героїчні історичні постаті української історії. Це питання нагальне, я думаю, вже всі роки незалежності. На жаль, в суспільстві не акцентують увагу на тих історичних перипетіях, які пережила українська нація і продовжує переживати. В принципі, ці процеси не завершились. А фактично, з набуттям незалежності, фактично, треба було говорити про той процес, який відбувався, наприклад, на початку минулого століття. Згодні із необхідністю оновлення стели та доповненням світлин і безпосередні учасники бойових дій на сході країни. Тим більше, що стела героїв давно стала місцем проведення патріотичних акцій та заходів. Тут це байка, яка нікуди не лізе і ніяк не проходить. Все в житті треба осучаснювати, все треба іноді доповнювати. Має бути все-таки якась взаємозв'язок поколінь, і це має бути зроблено, і це мудро люди роблять. Це символічне місце 95-й квартал, це місце в Криворозі, місце свободи, вираження волі. І якраз саме тут ця стела на своєму місці. Наразі активісти продовжують збір коштів від небайдужих містян. Детальні реквізити та інформацію, як це зробити, громадські діячі розмістили в своїй Facebook-спільноті. Сподіваються, що разом вдасться оновити народну стелу героїв на 95-му кварталі. Олександр Фофілатів, Микита Бондаренко, Перший міський. Знову прорив. 12 серпня по вулиці Бикова сталася аварія на водогоні. Через це будинки цієї та сусідніх вулиць лишились без води. На період усунення неполадок підприємство «Кривбасводоканал» організувало підвіз води в автоцистернах біля будинку номер 18 по вулиці Бикова. За словами місцевих мешканців, вода зникла в їх оселях ще в ніч з суботи на неділю. До цього моменту підвозу води не було. Відзначу, прориви на трубах «Кривбасводоканалу» стаються часто. Це пов'язано із старими водогонами. На заміну потрібні сотні мільйонів гривень. Отут возле басейна розрита у нас, десь там возле автошколи, говорили, і ще десь. Дуже багато поривів, говорять. 3-4. Раніше, ніж за планом, міст, що у парку Гагаріна, хочуть добудувати до кінця вересня. Зараз збирають металоконструкції. На цьому етапі фахівці виявили невелику проблему – недостатність сили струму. Тому фахівці не можуть проводити зварювальні роботи. Проєкт мосту був затверджений 3 роки тому. Раніше усі металоконструкції споруди перевірило підприємство «Кривбасстандартметрологія». Воно ж і надало відповідну експертизу. Відзначу, міст має з'єднати 2 осередки на витоках річки Саксагань – вулицю Свято-Миколаївську та парк Гагаріна. Реалізація проєкту дозволить мешканцям району комфортніше добиратися до культурної частини міста. За підрахунками будівельників, об'єкт буде готовий у листопаді. Проте мер Вілкул наполягає на завершенні робіт до 22 вересня. Тоді пройде фестиваль національних культур. Постараємося ускорити, щоб мост до цього часу зробити. Не знаю, успіємо чи ні, тому що будівельники на ноябрь місяць, ми будемо просить їх ускоритися, тому що дуже багато людей прийдуть до нас в парк Гагаріна на цей праздник. Зазначу, у центральному міському районі залишається незбудованим іще один міст. Раніше він розташовувався між парком Мершавцева та Гданцівським. Кілька років тому його розібрали, аби провести повну реконструкцію, хоча можна було зробити часткову. Але, незважаючи на обіцянки чиновників, міст досі так і не почали відбудовувати наново. Хоча старим об'єктом можна було користуватися.
Кримінальний скандал. Співробітницю швидкісного побила її ж начальниця. Про це заявила сама постраждала. Каже, відмовилася проходити навчання, за що, по суті, отримала стусана. Одразу викликала поліцію, написала заяву, проте вже хоче її забрати. Чому? Дізнаємося від Інни Бугайової. Анна працює сигналісткою на станції Кільцева знедавна, але вже між нею і начальницею сталася сварка. Усе почалося з навчань, які проводили для робітників швидкісного. Їм показували, як користуватися вогнегасником. Анна відмовилася брати участь в інструктажі, каже, злякалася. Натомість начальниця пригрозила жінці актом. Анна погодилася, але за її словами на документі були зайві підписи. Далі замість слів у хід пішли кулаки. Вона немножечко неправильно себе повела в связи з тим, що, ну, може, чоловік вже в возрасті, поэтому руководство скоростного трамвая, директор, поговорив со мной, уже ми знайшли точки соприкосновения. Я надіюсь, що начальник станції все-таки принесе мені свої извинения, надіюсь, по моральним нормам. Ми знайшли компроміс. На сегодняшний день, на сейчас мы нашли компромисс, устраивающий как руководство, так и меня. То есть, но вы остаетесь на своей должности? Да. Тоже. Ну, начальник станции я не знаю, за нее говорить ничего не буду. Я остаюсь на прежней должности. А от адміністрація комунального підприємства каже, конфлікт дійсно був, але вже вичерпаний. Щодо долі начальниці станції не говорять, тільки обіцяють, проводитимуть з усіма роз'яснювальні тренінги. Приїхали руководство, розібралися на місці, замдиректора по експлуатації, начальник служби експлуатації, поговорили з усіма учасниками конфлікту. Конфлікт вичерпаний, прийнято рішення, що всі ми працівники одного підприємства і будемо рішати конфлікт в своїй маленькій сім'ї. Після конфлікту Анна одразу написала заяву до поліції. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Яким буде подальший розгляд справи, невідомо, адже постраждала має намір забрати заяву. Вранці 13 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що на одній із зупинок громадського транспорту швидкісний трамвай, а саме по вулиці Медичній, трапився конфлікт між керівником та підопічним. Наразі даний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Працівниками поліції перевіряється вказана інформація, а також з'ясовуються усі обставини справи, після чого буде прийнято законне рішення. Нагадаю, це не перший скандал на підприємстві «Швидкісний трамвай». Раніше заступник начальника охорони Юрій Островський вдарив журналіста, коли той проводив зйомку, за що й був засуджений. А його наступник Олег Шерстюк оскандалився тим, що неодноразово знаходився за кермом під дією наркотиків та алкоголю. В подальшому чоловіка теж звільнили. Інна Бугайова, Микола Нечепуренко, Перший міський. Мопед проти мотоцикла. 12 серпня на одному з центральних проспектів Кривого Рогу сталася дорожньо-транспортна пригода. На проїжджій частині вздовж 200-річчя Кривого Рогу, що у Саксаганському районі, не розминулися два двоколісних. На місце події одразу прибули поліцейські та швидка, бо не обійшлося без постраждалих. Наша знімальна група також побувала на місці зіткнення. Водія мотоциклу садять у карету швидкої. Спочатку його оглядають на місці, а пізніше госпіталізують до лікарні. А все через те, що керманичі двоколісних не розминулись на дорозі. Водій мотоциклу рухався зі сторони сонячної галереї. У той час, як з мікрорайону Ювілейний, йому назустріч виїхав мопед. Очевидці кажуть, почули звук сильного удару і одразу не зрозуміли, що насправді сталося. Ну, з вікна сильно я почула сильний удар. Ну, якби я подумала, що це машина з машиною, а потім вийшла, бачу, що тут мотоцикл з мотоциклом. Ну, був сильний удар. Ми вже вийшли, вже три швидкі стояли. Одна, потім одну забрали, виїхали, одна стояла, потім ще одна під'їхала. Інші місцеві говорять, що все сталося за лічені секунди та розповідають, що бачили, як швидка допомога госпіталізувала чоловіка та дівчину, які їхали на мотоциклі. Ну, ми бачили, що тут і тут мотоцикл, їхали з однієї сторони. Ми тільки услышали удар і все. А як що произошло, ми розказати не можемо. Ну, це дуже швидко все произошло. І все. Бачили, як вони валяються.
і мотоцикл, і з тої сторони, і все. Усіх трьох учасників аварії після зіткнення відправили до тисячки, а керманича мопеда вже наступного дня перевели до 5-ї міськлікарні. Це для повного обстеження. Двоє інших лікуватимуться амбулаторно. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. Ввечері 12 серпня до поліції надійшло повідомлення з приводу дорожньо-транспортної пригоди на території Сексаганського району за участю мопеда та мотоцикла. В результаті зіткнення вказаних транспортних засобів постраждали водії та пасажир мотоцикла. Останніх з тілесними ушкодженнями було доставлено до медичного закладу. На теперішній час працівниками поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху з'ясовуються усі обставини. Хто кого не пропустив насправді та порушив правила дорожнього руху, наражаючи на небезпеку інших керманичів, з'ясує поліція. Проте відомо одне – життю та здоров'ю постраждалих наразі нічого не загрожує. Тетяна Корник, Олег Нікітін, Перший міський. Врятували дитину. Надзвичайники дістали хлопчика, котрий застряг у віконній решітці. Трапилося це близько 2 години дня в одній із квартир по вулиці Едуарда Фукса. На місце одразу виїхали рятувальники. Там вони виявили 6-річного хлопчика, якого довелось діставати з віконної решітки, бо той застряг у ній головою ззовні. За допомогою гідравлічного інструменту дитину вдалося звільнити швидко і без травм. Відповість за злочин. Поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві та пограбуванні бабусі. Ним виявився 33-річний містянин, раніше вже неодноразово судимий за розбійні напади. Нагадаю, зухвалий злочин трапився 10 серпня. Чоловік побив пенсіонерку у її власній квартирі, забрав гроші – 4 тисячі гривень – та втік. Від сильних ударів літня жінка загинула на місці. Їй було трохи більше 80 років. Справу розслідують за статтею «Умисне вбивство». Якщо суд підтвердить вину затриманого, він відправиться за грати мінімум на 15 років. Нарешті вдома. До Кривого Рогу повернулись майже 300 нацгвардійців частини 3011. В зоні проведення операції об'єднаних сил вони знаходились 3 місяці. Там наші земляки перебували на різних об'єктах на 2-й та 3-й лінії оборони. Основна задача – виявлення осіб, причетних до незаконних збройних формувань. Загалом таких затримали 20 чоловік. Протягом 3 місяців особовий склад кількості 288 чоловік виконували службово-бойові завдання щодо захисту територіальної цілісності і незалежності в східних регіонах держави в зоні проведення операції об'єднаних сил. Із завданнями недопущення проникнення незаконних збройних формувань, диверсійних груп на територію контрольної України. Завдання виконували на блокпостах і зводних опорних пунктах. Разом з військовими на блокпостах несли службу і спеціально навчені собаки. Вони брали участь у перевірці автотранспорту. Переважно це європейські та німецькі вівчарки. Разом з нацгвардійцями чотирилапі перебували на 2-й та 3-й лінії оборони в зоні проведення операції об'єднаних сил. Ми виконували охорону, перевірку транспорту, який проїжджав через нас наш блокпост. Тому перед тим, як до нас доїхати, було більш блокпостів, які детальніше проводили перевірку. Каліпса, вона патрульна собака з охорони громадського порядку. І це все, про що ми встигли вам розповісти сьогодні. У студії працювала Наталія Болдинська. Гарних вам новин і до зустрічі в ефірі.